энтузиазм є? Наказ про реалізацію навчально-освітнього проєкту з метою поступового впровадження в навчальний процес Київського інституту музики імені Прем'єра сегменту театрально-видовищної освітньої діяльності наказує створити на базі Київського інституту музики Прем'єра структурний підрозділ «Музичний театр національного мистецтва» керівництвом професора Назарова Володимира Васильовича. Далі це вже юрисконсульту Іщенко підготувати необхідну документацію для функціонування театру і контроль за виконанням даного наказу покласти на проректора з гуманітарних питань та виховання Демешко Наталію Борисовичу. Прошу працювати. Єдине, що можу сказати, що коли ви просто вчитеся в Прем'єрі, ви вчитеся, вчитися і так далі, це дуже добре. Але в даному випадку ви всі отримуєте можливість мати конкретну роботу. Майбутнє має. Знаєте, от коли закінчуєш вуз, думаєш, а куди я піду, а що я буду робити? В цьому разі ви вже знаєте, що ви робите, ким ви будете, з'являться зірки, з'являться вже відомість, популярність, вас будуть показувати, вас будуть дивитися, у вас зовсім інші вже сходинки. Так було, коли я, наприклад, у 2002 році прослуховував всі учбові заклади і набирав для мюзиклової класи. Дуже багато. У мене кастинг пройшло від 500 до 750. І таким чином там опинилась і Тіна Кароль, і Свєта Лобода, і Вася Бондарчук, і Іра Розенфельд, і Квест Пістолс, і Саша Тищенко, і так далі. А потім ви самі знаєте, що там з ними сталося. От, власне, це є отой фундамент, на якому базується справжній актор, справжня творча людина. Ну, а в рівні фаховому цій людині в мене ніяких сумнівів немає. Це велике щастя, що він тут є. І вам, у вас є можливість працювати разом з ним. Треба його слухатись. Він дуже добрий, але й дуже вимогливий. А без праці не розумію. Які б феноменовиці не були, без праці нічого не буде. Оце вже аксіома. Це знають, всі знають. Так що вам вдалого навчання, вдалих репетицій, кров, пот і сльози. Ну і все. Все. Пане ректор, дуже дякую за теплі слова і побажання. А зараз слово має Юля Сидорука. Олександр Яскович, наш новоспечений колектив щиро вітає вас з днем народження. Давайте привітаємо. Розкороти і побільше творчих ідей. Ми при нагоді, звісно, допоможемо їх втілити. Дуже вам дякуємо за можливість зібратися в даному складі, в даному колективі і надалі працювати в даному проєкті. І прийміть від нас найщиріші музичні привітання на многі літа. Новая Лида, Лида вновь.